Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Цю святу службу Божу, що свято правимо Григоріанську за святої пам'ятці Галини, просимо 10-30 день місяця, остання мша Григоріанська. Просимо Господа Бога про благодаті для нас потрібні. В календарі літургійному 6-й день октави Різдва Господнього. Знаємо, що завжди кожне свято урочисте, так як Боже Народження чи Пасха має 8 днів. В східній традиції Костьола, наприклад, в Православній Церкві чи греко-католицькій, є так зване віддання свята останнього дня. Ми маємо сьогодні 6-й день октави, 8 днів святкування. Просимо, щоб Бог прийняв наше прославлення за Його народження і удостоїв нас звершення цієї пресвятої жертви. Господи, котрий був посланий, щоб зцілити розкаяних у серці, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Христе, котрий прийшов покликати грішників до навернення, Христе, помилуй. Христе, помилуй. Господи, котрий сидиш праворуч Отця в небі, щоб заступатися за люд свій, Господи, помилуй. Господи, помилуй. Нехай помилує нас, всемогутній Бог, і відпустивши нам гріхи наші, приведе нас до життя вічного. Амінь. Слава Вовишній Богу. І на землі мир людям добро і волі. Прославляємо Тебе, благословляємо Тебе, поклоняємось Тобі, величаємо Тебе, подяку. Просимо, всемогутній Боже, вчини, щоб нам, котрі перебуваємо в давній неволі під ярмом гріха, нове народження в тілі Твого єдинородного Сина принесло свободу. Через Господа нашого Ісуса Христа, Твого Сина, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Амінь. Читання з першого послання святого апостола Йоанна. Пишу вам, дітоньки, вам прощено гріхи заради імені Ісуса Христа.
Пишу вам, батьки, ви пізнали того, хто від початку. Пишу вам, юнаки, ви перемогли лукавого. Написав вам, діти, ви пізнали отця. Написав вам, батьки, ви пізнали того, хто від початку. Написав вам, юнаки, ви сильні. І Боже Слово перебуває у вас, і ви перемогли лукавого. Не любіть світу, ні того, що у світі. Коли хто любить світ, в тому немає любові Отця. Адже все, що у світі, це пожадливість тіла, пожадливість очей і гординя цього життя. Це не від Отця, а від світу. Проминає і світ, і його пожадання, а той, хто виконує Божу волю, перебуває повіки. Слово Боже. Богу подяка. Земля і небо хай розвеселяться. Земля і небо хай розвеселяться. Покоління народів, віддайте Господу. Віддайте Господу славу і силу. Віддайте Господу імені Його славу. Земля і небо хай розвеселяться. Принесіть жертви та й у його двори заходьте. Поклоніться Господу оздобленому святість. Нехай уся земля затремтить перед його обличчям. Земля і небо хай розвеселяться. Сповістіть між народами, Господь воцарився. Адже світ стоїть твердо, він не похитнеться. Справедливо буде судити народи. Земля і небо хай розвеселяться. Священний нам засяяв. Прийдіть, народи, і Господу поклоніться, бо світло велике зійшло нині на землю. Алілуя, алілуя, алілуя. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Слава Тобі, Господи. Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна, пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила 7 років від дівоцтва свого. Вдова 84 років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благаннями. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є Слово Господнє. Слава Тобі, Христе! Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос народився. Слава Йому! Дорогенькі любі в Христі, наші кохані сестрички, парафіяни, Божі діточки. Дійсніша Євангелія з 2 розділу Святого Луки, 2 розділ, це ми читаємо на святий вечір вдома, про народження Ісуса Христа від початку глави, а вже на завершення є ті слова, які сьогодні звучать в цілому костілі, по цілому світі, про святу, так треба сказати, правда, святу Анну Пророчицю.
Якщо добре подумаємо, в цій Євангелії описується так насправді стрітення Господнє, офіарування Пана Ісуса. Але дивіться, так якось дуже мельком написано, да? Бо треба було б описати цю ситуацію, як Марія і Йосиф принесли дитятко Боже, був там священник Симеон, який офіарував Ісуса Христа Богові Отцеві. Але сьогодні Євангелія якби тільки каже, що це відбулось в такій події, але увагу звертає на одну людину. То так, якби ми хотіли собі пояснити, що сьогодні хтось хоче описати нашу службу Божу і каже, ну, правилася мша свята, прийшла там, не знаю, якась Галя, Франя, Валя на мшу, описали про неї Євангелію і написали. Ну і потім ксьонц, і люди вже пішли з костьола собі додому і зростали в мудрості і благодаті Божій. От так написали про мшу свята. Замість того, щоб описати, що це таке правилося. Чому так? Тому що всі ми знаємо, що це за подія жертвування Ісуса в храмі. Ми ще будемо мати свято спеціальне, так? Матки Божої Грумнічної 2 лютого. Але сьогодні в октаві Божого народження Костіл дає нам цю Євангелію. І чому такий спосіб це описано? Тому що звертають увагу на людину, яка ціле своє життя чекала на Ісуса Христа. Навіть описано так точніше, правда, що вона одружилася, 7 років жила з чоловіком, потім була вдовою, написали, скільки її років було, 84. Ось, і, наприклад, чому так? Тому що ця подія стрітення Господнього є дуже важлива, але не всі люди її взагалі зрозуміли, прийняли, нею жили, тільки деякі вибрані. Але Бог і так це зробив і пережив це стрітення, це офіарування панське для нас, для нашого спасіння. І всі, хто до цього може бути причепним, хто може приєднатися, всі можуть бути поофіаровані Богом, Богові. І сьогодні на прикладі Анни Пророчиці, так її Біблія називає, тому що звідки ця назва? Вона з іншими людьми чекала на викуплення Єрусалима. І всім говорила про Бога. Але, молячись в костілі, маючи піст, молилася день і ніч, написано. Тобто не то, що вона взагалі не спала, але день і ніч – це навіть тоді, коли було і важко в житті, і легко в житті. Це є день і ніч. І, власне, на ній звертає увагу сьогодні нам Костю через Євангелію, бо вона дочекалася того, що пророки розповідали. І щоб про когось з нас написали, що ви є пророчиця, так? Ну, то треба, щоб це пророцтво в вашому житті чи в моєму житті виконалось. Тоді можна сказати, там Лаврентій пророк, там Варя пророчиця, ще там якась жіночка. Тому виконалася ця обітниця Божа, людина це прийняла, зрозуміла, і для неї це було спасіння світу. Для інших людей, які чекали на викуплення Ізраїля, до сьогодні вони чекають на Месію. Хоча Ісус Христос вже понад 2000 років тому народився, як людина. Тому дуже важливо є, щоб переживаючи наші свята різдвяні, Різдва Господа Бога, ми могли, як ця пророчиця Анна, побачити, що справді Бог виконав свою обітницю, що те, що ми чекали, воно відбулось. Тому сьогодні хочемо просити Бога за те, щоб ми не змарнували цієї тайни Божого втілення, приходу Господа на цей світ, щоб могли зрозуміти, могли, як ця Анна пророчиця, розповідати про Бога і теж іншим людям давати свідоцтво. А про Ісуса Христа написано теж в одному тільки реченні, і ще й додали там Марію і Йосифа, словами, а як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Тобто дуже важливо є,
щоб вміти вернутися до свого дому, бо ми би хотіли всім казати, як повинно бути, всіх навертати, особливо ми, ксьондзи, то ми би хотіли всій світ навернути, а за себе забуваємо. Так якось практично негарно буває. Але коли Пан Єзус потім підросте, коли буде навчати, коли буде робити чудеса, ось цей момент, цей такий, ну, сказати словом, маневр такий, він буде використовувати дуже часто. І коли будемо чути Євангелію, як принесли спаралізовану людину, Пан Єзус його оздоровляє, зцілує і каже: «Бери своє ложе і йди додому, дай свідоцтво». Дуже часто посилає цих людей до свого дому. Вернись до свого дому, до свого міста, розкажи своїм священникам про це зцілення. Тому що так само зробили з Ісусом Христом. І він бачить, що так як Матінка Божа, його мати, святий Йосиф, опікун, як зробили з ним, вони зробили правильно. І він як чемна дитина, як вихована дитина, хоча син Божий, він робить так, як його навчили вдома. Це і дуже важливо, щоб ми собі пригадали, як нас вчили батьки, якої там культури, поваги до Бога, до людей, і потім так жили, і так само передавали це іншим. А про Ісуса Христа читаємо, що дитина росла, міцніла, сповнювалася мудрості, і благодать Божа була на ній. Тому ми теж, вертаючись до своїх домів, хочемо зростати в цій Божій мудрості, благодаті, а колись в такій благодаті і мудрості повернутися до дому Небесного Отця. Амінь. Христос народився. Як пророчиця Анна, ми прийшли сюди на зустріч з Ісусом Христом. Просімо в нього благодати, потрібних Святій Церкві та нам особисто. Прошу. Молімося за священиків, щоб вони працею і своїм святим життям були прикладом для всіх вірних. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за людей похилого віку, щоб вони з упованням очікували на зустріч з Христом, як на це очікував його пророчиця Анна. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за самотніх людей, щоб у роки старості їх оточувала опіка та приязні серця. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за молодь, щоб вона з християнською любов'ю та повагою ставилася до старших людей. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за наших померлих родичів та близьких, щоб Господь очистив їх від гріхів і прийняв до сонму святих на небесах. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Молімося за нас самих, щоб ми своїм праведним життям удостоїлися вічного щастя з Христом у Його царстві. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Дякуємо Богові за всі Його благодаті, яким нас обдаровує. Просимо за життя вічне для Галини. Також молимося за нас, наших рідних, близьких, знайомих, за живих і померлих з наших сімей. І про ці інтенції, які Господь Бог через Матінку Божу хоче від нас почути. Тебе просимо. Вислухай нас, Господи. Господи Ісусе, незважаючи на гріхи свого народу, Ти приходиш на зустріч з нами. Вислухай наші молитви і веди нас своїми дорогами у новому році, котрий живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Запрашуємо коліндовець, що вам подобається, що любите. Можна на пам'ять по-німецьки, по-французьки, по-польськи, по-всякому. Який номер, сьомочка? Сьомий може. Що там є? Кажіть. Вифлеємі новина, Євасенькова. Вифлеємі новина, Єва сина породила, породила благодаті, непорочна Діва Мати. Мария, о.
Моліться, брати і сестри, щоб мою і вашу жертву прийняв Бог, Отець Всемогутній. Нехай Господь прийме жертву з твоїх рук на честь і славу свого імені, а також для блага нашого і всієї Його святої церкви. Просимо, Господи, прийми милостиво дари свого люду і вчини, щоб він у небесному таїнстві отримав благодаті, в які вірую усім серцем через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Вгору серця. Відносимо їх до Господа. Подяку складаємо Господу Богу нашому. Достойне це і праведне. Воістину достойне це і праведне, служне та спасенне, щоб ми завжди та всюди складали подяку Тобі, Святий Отче, Всемогутній Вічний Боже, через Ісуса Христа, Господа нашого. Він, будучи невидимим Богом, з'явився нашим очам в людському тілі, народжений перед віками, почав існувати в часі, щоби підняти все, що гріх понизив, відновити усе творіння і привести заблукане людство до Небесного Царства. Тому і ми з усіма ангелами прославляємо Тебе, радісно взиваючи. Щастя, Господь Бог Саваон, помі небеса і земля слави Твоєї, Осанна істинно, святий Ти, Боже, джерело всякої святості. Тож, освяти ці дари росою Твого Духа, щоб вони стали для нас тілом і кров'ю Господа нашого Ісуса Христа. Він, коли добровільно віддав себе на страждання, взяв хліб і, складаючи Тобі подяку, розламав і дав своїм учням, кажучи: «Беріть і їжте з цього всі, це є тіло моє, котре за вас буде видане». Так само після вечері взяв чашу і, знову складаючи Тобі подяку, подав своїм учням, кажучи: «Беріть і пийте з неї всі, це є чаша крові моєї нового і вічного завіту, котра за вас і за багатьох буде пролита на відпущення гріхів. Чиніть це на мій спомин». Це велика тайна віри. Проголошуємо смерть Твою, Господи Ісусе, сповідуємо Твоє воскресіння і очікуємо Твого пришестя в славі. Споминаючи смерть і воскресіння Твого Сина, жертвуємо Тобі, Боже, хліб життя і чашу спасіння. І дякуємо за те, що Ти нас удостоїв предстати перед Тобою і Тобі служити. Смиренно благаємо Тебе, щоб Святий Дух з'єднав нас усіх, причасників тіла і крові Христа. Пам'ятай, Боже, про Твою церкву, розпорошену по всій землі, вдосконалюй її в любові, разом з нашим папою Франциском, з нашим єпископом Леоном, єпископом Радославом, усім духовенством та всім народом Твого володіння. Пам'ятай також про наших померлих братів і сестер, що заснули з надією воскресіння. Молимося за померлу Галину, також за наших померлих рідних, близьких, знайомих, за всіх загиблих і за тих, за кого немає кому молитись, та про всіх, котрі в Твоїй благодаті відійшли з цього світу. Приведи їх до світла Твого обличчя. Просимо Тебе, помилуй всіх нас. І дай нам участь у вічному житті з Пресвятою Богородицею Дівою Марією, зі святим Йосифом, її пречистим обручником,
з блаженними апостолами і славними мучениками, нашими покровителями та ангелами, усіма святими Старого Завіту і нашими святими, ангелами і архангелами, і всіма святими, котрі впродовж віків були тобі угодні, щоб ми разом з ними славили і величали тебе через Твого Сина Ісуса Христа. Через Христа, з Христом і в Христі, тобі, Боже Отче, всемогутній в єдності Святого Духа, всяка честь і слава на віки вічні. Амінь. Син Божий став людиною, щоб ми могли стати дітьми Божими. Тому з любов'ю, довірою і вдячністю осмілюємося взивати. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Визволи нас, просимо, Господи, від усякого зла, і обдаруй милостиво наші дні миром, щоб з допомогою Твого милосердя ми завжди були вільні від гріха та безпечні від усякого сум'яття, очікуючи блаженну надію і пришестя нашого Спасителя Ісуса Христа. Будь Твоє царство і сила, і слава навіки. Господи Ісусе Христе, Ти сказав, під час Твого народження ангели сповістили мир землі. Просимо Тебе, не зважай на гріхи наші, але на віру своєї церкви, згідно з Твоєю волею, благоволи обдарувати її миром та єдністю, в котрій живеш і царюєш на віки вічні. Амінь. Мир Господній нехай завжди буде з вами. І з Духом Твоїм. Передайте один одному знак миру. Покою. Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, помилуй нас. Отче Божий, що береш гріхи світу, даруй нам мир. Осяннець Божий, що бере на себе гріхи світу, блаженні, котрі є запрошені на вечерю Агнця. Господи, я недостойний, щоб Ти прийшов до мене, але скажи лише слово, і одужає душа моя. Від повноти Христа всі ми прийняли благодать за благодать. Просимо, щоб Ісус Христос прийняв нашу подяку. Дякуємо Богу в цьому святому причасті за втілення Божого Сина, за Його народження, а також за всі благодаті через нас, отримані від Бога. Тобто, скоріше знайдемо і йдемо собі спів. Аминь. Царь и крах Христуса. Аминь.
Дійсяй, Бетлеєм, дійсяй, Бетлеєм, весела новина, же Панна чиста, же Панна чиста породила сина. Христосе, пастежей співаєм, виднем та клінка, цуда, цуда оглашаєм. Марія, Панна, Марія, Пан, дєтянтко п'ястує. Йосиф святий, оно пеленгнує, Христосе роди нас, Господи, а не руля віддай. Пастежей співаю, Бетлем та клінкаю, цуда, цуда оглашаю, Христосе роди. Співаєм Бетлем та клінка, цуда, цуда оглашаєм. Молімося. Боже, Ти через участь в Твоєму таємстві доторкаєшся нас дією сили Його в наших серцях. Вчини так, щоб, отримуючи Твій дар, ми одночасно ставали готовими Його прийняти через Христа Господа Бога нашого. Амінь. Бог заплатить вам за спільну молитву. Помолимося за всі наші інтенції, наміри, за живих і померлих, за свою пам'яті Галину про життя вічне для неї. Молимося за наші родини, близьких, знайомих, рідних наших, за Костю, за парафію, за наших священників, за тих людей, до яких ми ходимо з колядою, щоб звіщувати їм Боже народження, і за всі наші інтенції. Завтра день народження ксьонця Майкала, який був у нас на парафії. Отець Майкл має завтра день народження, то теж за нього пофіруємо нашу молитву. Здоровась Марію, ласки певна, Пане з Тобом, благословена. І благословений овоч живота Твоєго, Ісусе. Свята Марія, Матко Божа, молися за нами грішними, зараз і в годині смерті нашій. І за всіх наших померлих, вічний відпочинок врач їм дасть, Пані. А свято святої стані на світі навіки віку. Добрий Єзо, а наш Пані, та їм вічне спочивання. А душі вірних змарлих, пшез милосердя Бог, їх відпочиває в покою вічним. Амінь. Господь з вами. І з Духом Твоїм. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. Перебуваємо в мирі Христовім. Богу подяку. Прошу повіндовувати, що будемо співати. Нова пристала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла. Поздравляємо Майкала з днем народження утром в парафії Сатановію. Христос родився, з діви Бог плотився.
чолові пеленами у Бога повівся. Може бути. Хорошо, то молимося ще, прошу Батька, помолимося. Ангел Господній, благовісти в Діві Марії і зачалаві Святого Духа. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Ось я раба Господня, нехай зо мною станеться по Твоєму слову. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона Твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. І Слово стало тілом, і оселилося між нами. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плід лона твого, Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних, нині і в годину смерті нашої. Амінь. Молись за нас, Пресвята Богородице Діво, щоб ми удостоїлись обітниць Христових. Молімося, просимо Тебе, Господи, наповни нас Твоєю благодаттю, щоб ми, які через ангельське благовіщення пізнали втілення Христа Сина Твого, через страждання і хрест Його осягнули славу Воскресіння, через того ж Христа, Господа нашого. Амінь. Вічне спочивання дай їй, Господи, і світло віковічне нехай їй світить. Вічне спочивання дай їй, Господи, і світло віковічне нехай їй світить. Вічне спочивання дай їй, Господи, і світло віковічне нехай їй світить. Нехай спочиває у мирі вічному. Амінь. Нехай буде прославлене пресвяте таїнство. Істине тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде прославлене пресвяте таїнство. Істине тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде прославлене пресвяте таїнство. Істине тіло і кров Господа нашого Ісуса Христа. Завжди на віки вічні. Бог святий заплать. Thank you.